Петро Порошенко сьогодні на Львівщині. Президент огляне відремонтовану дорогу Львів-Пустомити-Меденичі. Потім у Бродах побуває на відкритті заводу кабельно-провідникової продукції. А кілька годин тому Петро Порошенко відкрив новозбудовану школу у селі Наварія Пустомитівського району. Це величезна подія. Відкриття Наварівської загальноосвітньої школи гімназії. Нібито традиційна подія, напередодні 1 вересня відкривається школа. Але цієї школи ждали довгих 12 років. Скільки? 30 років. 12 років тільки будували, а 30 років чекали. І чому сьогодні саме тут є місце українського президента? Дехто подумає, так відкриття школи нібито абсолютно рядова подія. Ні. Це демонстрація пріоритетів України. Що є пріоритетом для України? Освіта.